для чого ти фарбуєшся, якщо ти нічого не бачиш. Так, ми самостійно миємось, самостійно миємо голову, навіть феном вміємо користуватись. Запитують, як я готую, як я прасую. Як міняв гаразд діла? Чого ви вийшли на вулицю самостійно? Хто вас взагалі на вулицю випустив? Я запитую, а вас? Людина звертається до мого супроводжуючого, так ніби я не тільки незряча, а лише й відстала. Коли я сміюся, у мене одразу з'являються сльози. Ну, звичайно, в мене є сльози. Вам подобалось, що я плачу? Я, в принципі, за собою ухажую сама. Мейк роблю теж сама. Коли я нафарбована, це зовсім інше відчуття. Більш впевненіше, жіночніше. Мені би хотілося навчитися робити стрілки. Ну, у мене є опасення, що у мене також не вийде. Тіні, олівці для очей – це все мені тяжко. Ще я ніколи не використовувала рум'яна. Я цікавлюсь тими речами, які для мене доступні. Хоча, напевно, якби був детальний опис, я інколи і рум'янами використовувалася. Буду робити мейкап на співбесіду. День народження. Свідання. Трендовий макіяж на день рождения. Красивый макіяж на свидание. Рисуем Cat Eyes. Карандаш растушевываем тенями в тон. На подвижные веки отступаем. Ага, а как это тени в тон? Для собеседования подойдет терракотовая цветовая палитра. Можешь смело использовать красную помаду. В таком случае выполнить... Есть салфетка. ...годовых оттенках. Классическая схема верхней листы. Там получается. Ближе к уголкам глаз нанесите мерцающие бежевые тени. Это сделает взгляд выразительным и лысым. Ближе к внутренним уголкам глаз нанесите мерцающие бежевые тени. Привет. Я тут пробовала сделать макияж, нанести румяна. Посмотри, пожалуйста. Ну, немножко переборщила с румянами. Надо на тон светлее. А на работу меня возьмут, если я приду вот в таком виде? Ну, я думаю, обязательно возьмут, но лучше растушую, конечно, немного. Привет. Скажи, как я выгляжу, иду на свидание? Трошки вправы, если вы можете. Ага. Ну, мужчина не испугается, нет? А я похожа на кошку. Ні, на кошку не схожа, на кошку, так. Ого, є нюанс, навіть два. Ну, то фігня. Майже чіткі лінії, тільки трошки не там, де треба. Ну, що ж я зроблю, мене навіть немає. Красотка. Нам дуже не вистачає на сайтах деталізації і більш конкретного опису. І що цей засіб називається так, він використовується для цього, наноситься на такі-то ділянки такими-то рухами, жестами. Щоб це було доступно і для незрячих людей. Для мене це максимум самостійності. А за самостійністю я бачу розвиття. Ми робимо все те саме, що роблять зрячі жінки. І догляд за собою – це не виключення. Oriflame розпочала адаптацію описів своїх продуктів для незрячих. І це тільки початок.